У Снігурівському районі поблизу села Любине загорівся локомотив потягу «Харків-Херсон». Персонал потягу намагався загасити пожежу власними силами. Не вдалося. На виклик прибули вогнеборці 24-ї державної пожежної рятувальної частини. Також в допомогу прибула місцева пожежна охорона Первомайське. О 12:00 вогнеборці локалізували пожежу. У 12:35 ліквідували на площі 10 квадратних метрів. Її причина – замкнення високовольтної камери секції Б тепловоза. Також, що слід сказати, що тепловоз відчепили від вагонів потягу, відігнали на безпечну відстань. Постраждалих внаслідок цієї пожежі немає. Від ДСНС загалом працювало 5 людей, 1 одиниця техніки, 3 особи МПО на спецавтомобілі здійснювали підвіз води. Також допомагала добровільна пожежна дружина Снігурівської філії ТОВ ВСП «Нібулон» з автомобілем ГАЗ-53. Також локомотивна бригада виробничого підрозділу «Локомотивне депо Миколаїв» регіональної філії «Одеська залізниця». 1 січня на спецномер 101 повідомили про пожежу у квартирі у багатоповерхівці по вулиці Генерала Карпенка. Після ліквідації пожежі рятувальники з'ясували – причина загоряння – паління у ліжку. Протягом доби з 31 грудня по 1 січня рятувальники Миколаївщини загасили 5 пожеж, говорить речниця відомства Іляна Пацюк. В результаті цієї пожежі саме господаря врятована, люди не постраждали, але оселя вигоріла. У нас у Вітовському районі та Снігурівському районі сталося займання сіння та соломи на значній площі. І ймовірна причина – це саме запуск петард або ракет, які потрапили тут. Переважними причинами даних випадків є саме людська недбалість і нехтування правилами пожежної безпеки при святкуванні. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.